П'ятниця, 10 липня. На календарі в ефірі програма «Час». Якими подіями запам'ятався цей день, дивіться у випуску. Повернулись із зони ООС. Урочиста зустріч. Прикордонна служба, практика курсантів. Сезон купання, безпека на воді. Сезон відпусток, як відпочивають закарпатці. У Мукачеві урочисто зустріли військовослужбовців 128-ї окремої гірської штурмової бригади, які повернулися із зони ООС. Бригада виконувала бойове завдання на Докучаївському напрямку на Донеччині. Це сьома ротація за час проведення бойових дій на Сході. Як пройшла урочиста зустріч, мої колеги розкажуть. Вони служили в найгарячіших точках на сході України. Частина з них обороняла Дебальцевський плацдарм. Зараз бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади повернулись на місце дислокації. Пане полковнику, особовий склад 128-ї, окрема гірська штурмова бригада. Нагода повернення. Урочисті заходи з нагоди повернення військових вже стали традицією. Однак тих, хто зустрічає бійців, через карантинні обмеження сьогодні не так багато. Ми були там, де були потрібні. Сьогодні ми не скажемо, нарешті ми вдома. Бо Україна – це наш дім. І ми не залишали не на мить. Донбас – це Україна. Так само, як і Закарпаття. Ми будемо встановлювати наші державні прапори над звільненим Донецьком, Луганськом, Іловайськом і Дебальцевим. Бригада виконувала бойові завдання близько 8 місяців на Докучаївському напрямку на Донеччині. Це сьома ротація за час проведення бойових дій на Сході. На жаль, не обійшлося без втрат. Хвилиною мовчання згадали тих побратимів, хто додому не повернувся. Ми молимось і згадуємо кожного з них, хто не повернувся з цієї війни. Не повернулись додому старший солдат Андрій Дзюба, підполковник Борис Пачук, старший солдат Олександр Слісарчук. І на превеликий жаль наш командир бригади, полковник Євген Карастельов. Саме він восени минулого року звернувся до нас такими словами. Відтепер ми всі одна велика 128 родина. Так було, так є і так буде. Шануємо пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання. За мужність та героїзм військовослужбовців нагородили відзнаками та нагрудними знаками. Я хочу подякувати всім бійцям, воїнам, які зброєю в руках охороняють наше мирне життя, дають нам можливість будувати, народжувати, виховувати дітей. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати вашим родинам за те, що вміють терпіти і чекати. Вже за традицією, за успішне повернення бійців, священнослужителі прочитали молитву. Линемо завжди до вас у найвіддаленіші і найбезпечніші, і найнебезпечніші місця, щоб засвідчити вам наші визнання, повагу та велику вдячність. Сьогодні ви нове обличчя Збройних сил України. Ви ті, хто дає війську нове дихання, яке формує, скріплює, головне вселяє стійкість, непохитність та вірність своєму покликанню до захисту миру. Військові кажуть, 128-ма бригада стала для них великою родиною, однак тішаться, що нарешті можуть обійняти своїх найрідніших. Мама, братя чекали. Так, звісно, що складно. Я з 14-го року в цій 128-й бригаді, з самого початку. Це і 128-ма, вона в мене в серці, в крові, вона по-другому не може бути. Я з нею до самого кінця. Скільки 128-ма буде, і я буду зі 128-ї бригадою. Головне в пам'яті майже кожен день ми стояли біля самої зони розведення, і постійно були провокації з тої сторони. Постійно хтось заходив в зону розведення, обстрілював наші позиції. То саме найважча проблема. Родини є, але вони їх не бачать. Це найважча проблема, розумієте, 8 місяців. Були ротації по 6 і по 10 місяців в 16-му році. Ну, все одно 8 місяців багато. А як для молодих сімей, молодих хлопців, тільки одружилися і вже з родиною на дистанції знаходяться. Зараз на бійців чекає період відпочинку, а саму бригаду – відновлення боєздатності військової частини. Зараз чекає бригаду час відпусток. Чекає час поповнення особовим складом, відновлення озброєння і техніки, проведення злагодження інтенсивне, впровадження під час злагодження нових підходів і підняття морального, психологічного духу.
Зустрічали військовослужбовці 128-ї бригади і в Ужгороді. До військової частини, що на вулиці Другетів, прийшли зустрічати солдат, рідні та друзі, військовокомандувачі, представники влади та духовенства, волонтери і просто небайдужі ужгородці. І наша 128-ма гірська штурмова бригада. Від початку бойових дій Росії проти України з 2014 року дає відсіч агресору. Ми завжди були і будемо там, де потрібні. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували загиблих воїнів. За виконання бойового завдання на сході України військові Закарпатської 128-ї бригади отримали заслужені державні нагороди, а також нагороди від міністра оборони, начальника Генштабу та командування, нагрудні знаки, срібний едельвейс. Деякі з бійців отримали також грамоти та нагороди від Закарпатської ОДА, Ужгородської міської ради та подарунки. Цікавим є також те, що цьогоріч вручали також медалі за підтримку батьків. Ці відзнаки отримали діти військовослужбовців. Нагрудним знаком командувача супутних військ Збройних сил України за службу Матвійчук Інну Сергіївну. Наша з вами ротація була складна, але ми виконали поставлене завдання. Виконали великою ціною, втративши бойових побратимів. Ми повернемось і будемо підіймати наші прапори над звільненим Донецьком, Луганськом, Дебальцево і Іловайськом. Станом на 10 липня перехід до наступного етапу карантину, що передбачає послаблення обмежень, неможливий у 7 областях. Карантин не можна послаблювати на Волині, у Донецькій, Закарпатській, Рівненській, Тернопільській, Харківській та Чернігівській області. У порівнянні з минулою добою цей чорний список залишила Івано-Франківщина. Тепер епідситуація в області відповідає визначеним МОЗ критеріям. Готові до послаблення карантину Київ та 18 областей. Перехід областей до наступного етапу карантину, що передбачає послаблення карантинних обмежень, можливий за умови відповідності епідситуації в області чотирьом критеріям: завантаженість ліжок, середня кількість тестувань на менше ніж 24 на 100 тисяч населення за 7 днів, коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19 більше 11%, динаміка зростання випадків більше 10%. Останній показник застосовується у разі реєстрації більше 8 випадків на 100 тисяч населення за 7 днів. За добу в Україні 1016 людей одужали від COVID-19. Крім того, зафіксували коронавірус у 80-19 українців. В Україні 10 липня зранку число інфікованих коронавірусом піднялося до 52 043. На Закарпатті виявили 112 випадків коронавірусу за добу. Протягом минулої доби 9 липня за екстреною медичною допомогою звернулися 422 пацієнти. З них 47 з ознаками гострої пневмонії і 34 з підозрою на COVID-19. 62 пацієнтів за добу одужали та 6 на жаль, померли. Чеські партнери і надалі допомагають Закарпаттю, цього разу медичними засобами для лікарень краю. Що привезли та за чиєї ініціативи, дивіться в наступному сюжеті. Всім відомо, наскільки напруженою через COVID-19 є ситуація на Закарпатті. Кількість інфікованих зростає щодня. Чимала кількість з них – медичні працівники. До прикладу, на Іршавщині щодня фіксують близько 10 нових випадків небезпечної недуги. Інфекційне відділення практично забито під зав'язку. Більше 80 хворих, із них половина підтверджених на ковід. А тому допомога, яку сьогодні отримав медзаклад від Чеського Устецького краю, є дуже необхідною. Йдеться про обладнання для дезінфекції медиків. Що робити лікарю? Що робити лікарю інфекційного відділення? Коли він зайшов біля ковід-хворого, йому треба на хвилинку вийти. Так от, оця рамка, що зараз привезли дезінфекційна, вона для нас, я б не переоцінював її, але надзвичайно важлива. У нас така рамка стоїть, інфекція вона себе оправдала, і зараз ми її поставимо у реанімацію, де у нас також, на жаль, зараз 4 ковідних хворих. Отримання цього обладнання стало можливим завдяки співпраці з чехами, які, до слова, не вперше підтримують наш край. Варто додати, що таке устаткування отримала не лише Іршавська районна лікарня. Закарпатська агентура спільними зусиллями з обласною радою на основі підписаного договору між Устецьким краєм і Закарпатською обласною радою вирішили подарувати дезінфікуючу рамку в нашій лікарні в місті Хусти і в місті Іршава через невтішні показники поширення COVID-19 в регіоні. Закарпаття має дуже гарну традицію співпраці з чеськими краями. Найбільше ми співпрацюємо з краєм Височина, і край Височина нам уже в цьому році передав щитки для всіх медзакладів. От, і це наступний транш допомоги, але вже від Устецького краю, безпосередньо від гетьмана Устецького краю Олдрижа Бубенечика. Це дві рамки, дезінфекційні рамки, які зможуть
забезпечити лікарів дезінфекцією при виході із червоної зони. Варто сподіватися, що обладнання виправдає покладені на нього надії, і кількість хворих на COVID-19 на Закарпатті піде на спад. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України, під час брифінгу 8 липня наголосив, для кого тестування на COVID-19 безкоштовне. Це люди з ознаками коронавірусу, контактні особи з інфікованими, пацієнти, які потребують планової операції, медичні працівники, які працюють із ковідними хворими, тестуються раз на 14 днів, а також працівники Нацполіції, Нацгвардії по визначеному переліку, які контактують із великою кількістю людей, тестуються раз на 30 днів. А якщо це є таке бажання людини протестуватися, то відповідно без направлення лікаря він не може цього зробити. В державних закладах він може прийти і зробити це по угоді, тобто платно. Про осіб, які є здорові, але мають покинути територію України. Значить, також таке питання виникало. Такі особи, вони не відносяться до жодної з категорій, яких я озвучила. Тобто вони самі виявили бажання покинути територію, вони можуть звернутися в приватні лабораторії і відповідно там за гроші провести це дослідження відповідно до того, як вимагає приймаюча сторона. Нагадаємо, наразі в Закарпатті функціонує 5 лабораторій, які здійснюють тестування на COVID-19. 3 державні – це Державна установа «Закарпатський обласний лабораторний центр», «Закарпатський обласний центр громадського здоров'я в Ужгороді», а також Мукачівська районна лікарня. Крім того, працюють 2 приватні лабораторії, де населення може пройти за зверненням тестування методами ПЛР та ІФА. Закарпатець проковтнув виделку, а через 3 місяці звернувся до лікарів. Чоловіка прооперували в Ужгородській міській лікарні, він перебуває у стані середньої важкості. Виделку витягнули з чоловіка під час операції 8 липня. Як розповів головний лікар Ужгородської міської клінічної лікарні Іван Курах, предмет пацієнт ромської національності проковтнув 3-4 місяці тому. Сталося це не гострим, а тупим кінцем. Це представник ромського населення. За 3-4 останні дні воно дуже спазмувало, подразнило слизову шлунку, тому вчора в нього були дуже різкі болі. Колеги були змушені брати його оперувати, забрали вилку і зашили стіну шлунку. Там є порушена психіка, зазначає Іван Курах. В Ужгороді СБУ та поліція затримали групу мукачівських наркодилерів. Всього затримали 4 осіб. Ще один із лідерів групи встиг втекти, наразі він у розшуку. Як встановили слідчі, 3 жителів Мукачева віком від 25 до 28 років налагодили схеми збуту наркотиків у різних куточках області. Усі чоловіки входять до злочинного угруповання, яке збувало в області наркотики. У ході проведеного 9 липня 2020 року обшуку правоохоронці виявили на столі насипи порошкоподібної речовини білого кольору і пакетики із кристалічною речовиною. Крім того, вилучено значні суми готівки в національній та іноземній валютах. Вилучені речовини будуть скеровані для проведення необхідних експертиз. 3 затриманих мукачівців поміщені до ізолятору тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення про підозру усім фігурантам угруповування. На Закарпатті під час пожежі ледь не загинув чоловік. Ввечері 9 липня виникла пожежа в літній кухні, розташованій на території приватного обійстя у місті Хуст. Відповідне повідомлення надійшло до оперативно-рятувальної служби о 22:40 від власника надвірної споруди. Він саме знаходився всередині, коли помітив пожежу і подзвонив за номером 101. На місце події негайно прибули 2 відділення 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 22:49 бійці ДСНС локалізували пожежу, зупинивши поширення вогню. Тим часом, внаслідок стресової ситуації, 68-річному господареві стало погано. Він втратив свідомість, впав на землю і пульс у нього почав зникати. Начальник караулу одразу ж взявся робити чоловікові непрямий масаж серця і не припиняв, поки не приїхала бригада екстреної медичної допомоги. Потерпілого доправили в реанімацію Хустської райлікарні, згодом перевели у відділення кардіології. Внаслідок пожежі вогонь знищив частину домашнього майна і побутову техніку. Із запарт на захист держрубежів. Більше 90 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького прибули на Закарпаття для проходження практичних занять. Наскільки сильно відрізняється теорія від практики, з'ясовувала Яна Шершун. На початку липня на Закарпаття прибуло 92 курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького для проходження тут практики. Впродовж місяця молоді прикордонники на практиці застосовуватимуть знання, здобуті у вищому навчальному закладі. Курсанти другого курсу прибули на стажування до нашого підрозділу для проходження стажування саме на посадах інспекторів прикордонної служби, що в подальшому їм допоможе в розвитку і керівництві підрозділами своїми майбутніми, на яких будуть проходити службу. Протягом місяця вони опановуватимуть практичні тонкощі по охороні кордону,
тим самим закріплять усі теоретичні знання, які вже встигли отримати за 2 роки навчання в академії. Кожен курсант не просто наближений до умов, яких доводиться працювати прикордонникам, а безпосередньо бере участь у захисті держрубежів. Їм видають зброю та інші спецзасоби, необхідні при затриманні порушників. Прибувши на підрозділ, з ними були проведені необхідні інструктажі. Введені вони в обстановку, що склалась на державному кордоні, саме на зеленому, так і на пункті пропуску вилок. На ділянці підрозділу вони заступають в такі наряди, як прикордонний патруль, секрет, засідка. На пункті пропуску це вартовий шлагбаум, контроль за режимом, огляд транспортних засобів. Самі курсанти, серед яких і чимало дівчат, кажуть, що практичні завдання не суттєво відрізняються від теоретичного курсу. Єдине, що усвідомлюється, більша відповідальність. Якщо порівнювати з зеленою ділянкою кордону, то там ми як безпосередньо ходимо перед КСС, оглядаємо слідову смугу. І, звісно, відрізняється від роботи на пункті пропуску, так як ти маєш діло, спілкуєшся з людьми. Певна є взаємодія, є будь-яку хвилину є ризик, там може бути прорив чи, наприклад, якісь перевезення товарів безпосередньо через пункт пропуску незаконних. Мої враження позитивні, постійно ходимо в наряди, ну навіть є час для відпочинку, збуваємо практичні навички, закріплюємо матеріальну базу, яку отримали в Національній академії. Найважче було в перший час не бачити сім'ю і все. Все остальне. Так, все, звикаюсь. Можливо, хтось саме з цих практикантів за кілька років прибуде на Закарпаття вже не в статусі курсанта, а прикордонника. У Мукачеві побудують новий пішохідний міст. Міст з'єднає мікрорайони Черемшина-Росвигово. Реалізація проекту проводиться за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив. Автор проекту – повлишенець Денис Дмитрович. Метою проекту є сполучення 2 найбільших мікрорайонів міста, а також створити нові прогулянкові маршрути як для мешканців міста, так і для туристів. Пішохідний міст – споруда шириною проходу 1,5 метра, довжиною 176 метрів. Несуча конструкція – 2 вертикальні паралельні нерозрізні металеві форми з хрестовою решіткою та паралельними поясами. На даний час працівниками підрядної організації проводяться підготовчі роботи. Максим Степанов розповів, як планують організувати навчання із 1 вересня і коли визначиться остаточно. Наразі Міністерство охорони здоров'я визначає, за яких умов діти можуть навчатися у звичайному режимі, а коли – в дистанційному. Також розглядається варіант змішаного навчання. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов під час брифінгу 10 липня. Звичайно, ми хочемо, щоб наші дітки повернулися до звичайного режиму навчання, щоб вони пішли в школу, особливо 1 вересня, дітки, які йдуть в перші класи, це для нас дуже важливо. Саме з таких умов ми і виходимо, коли розробляємо механізми, в який саме спосіб вони будуть навчатися. Але життя вносить свої корективи, ковід вносить свої корективи, тому ми зараз в умовах адаптивного карантину розробляємо механізми, правила, в який спосіб наші діти будуть навчатися. За яких умов вони можуть навчатися в звичайному режимі, за яких умов вони будуть навчатися в дистанційному режимі, в який спосіб ми можемо поєднати ці 2 способи разом з Міністерством освіти і науки ми розробляємо відповідні правила і алгоритми. Я думаю, що протягом тижня, максимум там 10 днів, ми все це чітко випишемо і, звичайно, відразу повідомимо, в який спосіб, за яких умов і як будуть навчатися наші діти в наступному навчальному році. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що діти зможуть повернутися у школу за умов помірного розвитку епідемії та з дотриманням заходів безпеки. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко зазначив, із 1 вересня діти можуть піти в школу, але навчальний процес все одно буде змінено. Відпочинок біля водойм – кращий порятунок від літньої спеки. Закарпатці і гості краю, користуючися принадами карпатської природи, полюбляють позасмагати і поплавати у річках, озерах або ж у басейнах. Проте інколи люди забувають про правила поведінки на воді, що небезпечно для здоров'я. Так тільки у липні цього року вже 3 потопальники в області, один із них – неповнолітня дитина. Як уникнути халепи під час відпочинку, у рятувальників дізнавалася Ірина Ковальчук.
Сонце, повітря і вода – найкращий відпочинок влітку. Закарпатці віддають перевагу облаштованим зонам відпочинку, басейнам. Проте популярністю користуються природні водойми, річки, озера, на які багатий наш край. А от дбають про безпеку під час купання далеко не всі. Там, де є чиста вода, там, де є пісок, там, де тепло, саме головне. Ну, щоб було красиво. Я не плаваю дуже далеко, я плаваю біля берега зачастую. Тато і мама завжди за нами дивляться, ну і ніхто не пливе далеко. І засоби безпеки теж використовуємо. Круги, всякі там, багато різних речей. Я рибалку люблю. Ну, в першу чергу, звичайно, на облаштовані. Чому? Ну, в мене діти, мені зручніше там, де трошки є якийсь благоустрій, безпечний спуск, не поранити, щоб ноги. З безпеки, ну, я намагаюся не сильно там скакати в воду, особливо, якщо я не впевнена в глибині цієї водойми. Ну, але я більше люблю подивитись на воду і полежати біля неї, ніж купатися. Купатися їжу і на озера соляні, їжу у термальні басейни, ходжу на Уж. Але в Невицьке і туди вище за течією. На жаль, люди, бачите, я колись виріс на Тисі. Тиса в той час була дуже така коварна ріка. І люди не дивляться, не дбають про своє, ну, це не тільки зі здоров'ям пов'язано, а взагалі. Так що люди в нас дуже безпечні, на жаль. І зато стільки багато не вчать ні дітей, ні якось дуже до того ставляться легковажно. Купальний сезон хоч і стартував, проте не всюди в країні карантин. Рятувальники кажуть, в Закарпатті дуже мало обстежених зон відпочинку. Наразі в краї лише 5 заявок на обстеження водойм. Жгородський район Оріховиця-Шамбала, це Берівський район Дейда, це Хуський район, Селямський купальні, Тячівський район Едем і Велика Купання, Джерельне озеро. Як водолазна рятувальна служба їх обстежує, даємо дозволи, обстежуємо дно акваторії, попереджаємо, якщо є якісь небезпечні предмети, ми їх обов'язково дістаємо з-під води, банки, стекло, общем, чистимо акваторію дна пляжу. Рятувальники кажуть, люди здебільшого гинуть саме біля необлаштованих, навіть несанкціонованих місць відпочинку. Так, 3 потопельники за перший тиждень липня. Вчора чоловік утонув у Тячівський район, далі 4-го числа теж було Дубровки. Зрослий, здоровий мужчина, чоловік загинув на воді, вроді й вода невелика. Можна сказати, що можна перепригнути цей канальчик, річка стара, 3 метри шириною. Ну, теж прикрий випадок був, це дитина, ходили на рибалку, десь упав течія велика, річка Тересова, село Дубове, загинула дитина, на жаль. А з початку 2020-го 17 смертей на воді, така статистика по Закарпаттю, і це при тому, що погода для купання була несприятлива, часто дощило, та у зв'язку з коронавірусом відпочивальників було набагато менше. Для порівняння, за аналогічний період минулого року 14 загиблих, за 2019 рік цілий 29. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Щоб не було близько, щоб не було місця для купання, не вибирати близько біля гідроспоруд, тому що є опасно, є на цьому і арматура може сторчати, якщо біля мостів, біля дамб, біля електростанцій, що в нас є пару таких от по цьому, по області. Вибирати безпечне місце, щоб була спокійна вода, щоб не було великої течії, щоб не було коряг, предметів, похилий рівний берег. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома, треба голосно, без сорому кликати на допомогу, адже згідно зі статистикою, люди в алкогольному сп'янінні найрідше кличуть їм допомогти. І ні в якому разі, кажуть рятувальники, не можна панікувати. Традиційно з 1 по 7 липня на галявині вище водоспаду Шипіт відбувся неформальний фестиваль, на який щороку збирається до 5 000 людей з усього світу. Цього разу через пандемію коронавірусу відома галявина була майже порожньою. Утім, 7-метрову ватру в ніч на Івана Купала таки запалили. Вперше за багато років на Шипіт не приїхали гості із-за кордону. Багато українців також вирішили відкласти поїздку через карантинні обмеження та складності із добиранням. Ті, що таки приїхали, в основному тусувалися з рідними та близькими друзями. Єдиний масовий захід відбувся в ніч на Івана Купала, коли
коли розпалили ватру. Але і він зібрав не так багато людей, як у минулі роки. Більшість із учасників приїхали саме на це дійство. Сам фест був започаткований у 1993 році спільнотою хіппі, яких переслідували за часів Радянського Союзу. Його батько Чарлі з Ужгорода за 28 років не пропустив жодного з них. Через епідемію плани на літній відпочинок змінилися чи не у кожного. Ярина Марків дізнавалася, хто все ж чекає можливості виїхати у відпустку за кордон, а хто має бажання краще вивчити Україну і відпочити на батьківщині. Тож далі більше. За кілька днів середина літа. Хтось вже повернувся із відпустки, хтось ще не брав своїх законних вихідних, а комусь цьогоріч взагалі не до цього. А як щодо тячівців? Чи планують вони відпочинок найближчим часом? Дивіться далі. Ви знаєте, мені здається, що той, хто хоче відпочити, він знайде і сили, і ресурс, і навіть не дивлячись на ситуацію, да, яка зараз у нас в країні, але я думаю, що в найближчий час вона зміниться, і у нас все буде добре. Але все ж таки мені здається, що той, хто працює, має відпочивати. Да? Якщо людина не відпочине, то до неї ця зараза ще сильніше. Да? Схватиться. Там у нас як про імунітет, вірно? Імунітет треба тримати. Більшість опитаних сказали, що відпочинку буде. Питання ще постало, де? Україна чи за кордон? Чи є ризик занедужити загальновідомим вірусом у інших країнах? Ну, я не люблю за кордон. Я ще не все дізналася про нашу Україну. Я ще не всюди була, де у нас можна в Україні відпочити найкращим чином. Тому якби гроші нести поки що за кордон, щоб відпочивати, я чисто з таких своїх патріотичних почуттів не буду. І тим більше, що я кажу, у нас в Україні є де відпочити просто, аби було бажання. Так, да. Тільки за кордоном. Тільки за кордоном, бо за кордоном ще вони кої-як, як вам кажуть, дотримуються всіх вимог. Наші, на Україну ще не готова. А за яким кордоном? В Одесі? Ні. Навіть і не було цієї ситуації, ніколи не їздив віддихати за кордон. Я думаю, що за кордон. Це ж таке. І далеченько, і не знати, що там твориться. А в Україні і справді можна добре відпочити. На Закарпатті, зокрема, до того ж, в кожному його районі. До прикладу, Тячівщина – багата горами і озерами, полями і лісами, печерами і водоспадами. Недалеко, рідні краї Салатвина. Досить гарно, досить колоритно, людей багато їздять. Не то, що можна, а можна так відпочити, що я вже думаю, так, треба гроші на то, туди. У нас в Закарпатті є місця, там валило, пожалуйста, на двоє суток ти просто туди заходиш і звідти виходиш новою людиною. Закарпаття – край приманка для туристів і для нас самих. Тож саме час влітку 2020-го насолодитись його природою, красою сповна. Таким було останнє повідомлення випуску. У підсумковій програмі «Тижня 7 днів» дивіться про таке. Як виглядає коронавірус? Дослухайтеся до медиків. Медики, політики та вплив. Про що не говорять публічно? Буде басейн. До США у процесі реконструкції. На цьому ставлю крапку. Для вас працювала Каріна Риган. Вдалих вам вихідних та бережіть себе. Залишайтеся із нашим телеканалом.